На столі стоїть фотографія рідних та квіти. Жителька Гуляйполя пані Августина показує свій куточок в підвалі. Тут мешкає разом із 5 сусідками, аби врятуватися від ворожих обстрілів. Це рідночанка, наші цвіточки, ось є цвіточки в нас. Там у нас була буржуйка, зимою ми там топимо. Живу я в оцьому домі. Із цього дому одна я тільки осталась, а в мене чоловік помер. Я перейшла в підвал, бо нема ніде нікого. Готуємо, у нас є газова печка, ми на печці готуємо. Так що ми, не бідствуємо. Поначалу, звісно, до нас волонтери приїжджали. Зараз волонтери до нас не їздять. У нас, слава Богу, хватає все, макарони да макарон. Так що не голодні, їсти є, що постирати є, де покупатися є, де. Тут на газовій пічці варять варення з чорної смородини, аби було чим поласувати. Поки на вулиці світло, заряджають сонячну батарею для ліхтаря, каже пані Августина. Воно підключається сюди. Просто ставимо, щоб чим довше побуде, тим краще. У підвалі жінка живе з травня минулого року. Сюди переїхала після того, як в її будинок влучила російська ракета. Ось моя однокімнатна, балкон розбитий, вікна побиті. На той момент, як прилетіло, дуже страшно було, воно враз повилітали стекла, по хаті в мене. Біля мебельної стінки пройшлось. Ми одне время, звісно, ховалися в коридорі, а тоді, після того, як прилетіло, ми вже не змогли там знаходитися. Августина каже, по місту окупанти б'ють щодня, але останні 2 тижні обстріли почастішали. Жінка розповідає, металеві залишки від ворожих ракет збирає в окремому місці. Стріляють отакими осколками. Я не знаю, від чого. От ви візьміть у руку, попробуйте, які вони важкі. Це вам не передати. Як можна людині урятуватись від такого осколка? Попри те, що рідні Августини в Запоріжжі, покидати Гуляйполе жінка не збирається. Каже, вірить в перемогу та спокійне майбутнє. Олена Лисенко, Суспільне, новини, Запоріжжя.